Дія третя. Ява перша Даміс Доріна. Даміс, нехай мене поб'є на цьому місці грін, Хай лають і клинуть мене на світі всім. Якщо з поваги я чи зостраху до влади на цього злодія не дам собі поради. Дорін Будь ласка, втіштеся і не гнівайтесь притьмом. Ваш батько поки що говорить язиком, не все те робиться, що раді ми сказати. До діла від думок далеко ще чвалати. Даміс, тартюфа викрити, я хочу на брехні. Коли б на самоті зустрівся він мені. Доріна, помалу з ним, та ще не будьте й з батьком жваві. Хай ваша мачуха. Орудує в цій справі, бо на Тартюфів ум вона вже має вплив. Щоб не порадила вона, він все б зробив. Здається, що вона його приворожила. Дай Боже, щоб все так була б то річ до діла. Для ваших справ вона розмови з ним шука, щоб знати про той шлюб, що вас тепер ляка. Про почуття його дізнатись і сказати, яке розладдя в нас із того може стати, як не відкинеться від сватання свого. Тепер він молиться, казав слуга його, але сюди прийти він має за хвилину. Так ви вже йдіть собі, а я його зустріну. Даміс, я тут застануся, як будуть розмовлять Доріна. Їм треба бути самим, Даміс, то можу ж я й мовчать. Доріна, жартуєте? Ні, ви палки занадто в гніві. Всю справу зіпсують такі, як ви дражливі. Ідіть, Даміс. Я нищечком послухаю розмов. Доріна, який бо ви? Та йдіть, бо він уже прийшов. Даміс ховається в кабінет, що в глибині сцени. Ява друга Тартюф, Доріна. Тартюф. Побачивши Доріну, голосно говорить до свого лакея, що лишився за лаштунками. Лоране, бережіть мою волосяницю і покаяний бич, моліться, хай десницю господь зведе на вас, а я вже мушу йти. До в'язнів. Лепту їм у Богу принести. Доріна набік. У лицемірстві він не знайде, певно, краю. Тартюф. Чого вам? Доріна. Хочу я. Тартюф виймає з кишені хусточку. О боже мій, благаю. Візьміть цю хусточку та вже тоді й кажіть. Доріна, що, як? Тартюф. Візьміть її та груди обіпніть. Ви так одягнені, що це вражає душу. Думки ж нечистіє від себе гнати мушу. Доріна, еге, як бачу, я слабенька у вас душа. Жіноче тіло вас так легко спокуша. Який це у вас горить огонь несамовитий, а от мене зовсім не легко спокусити. Хоч голі б ви були п'ят до голови. Мене б ні трішечки не спокусили ви. Тартюф. у розмовах трохи більш собі шукайте впину, а як не хочете, то я вас тут покину. Доріна, ні, я сама піду і вам тут спокій дам. Я тільки пару слів сказати маю вам. Що пані от сюди своєї прийде хати, у вас. Короткої розмови попрохати. Тартюф. Ох, згоджуюсь. Доріна набік. Чи бач, увесь аж заяснів? Так от що. Здогад мій, як бачу, не змилив. Тартюф. Чи хутко прийде? Доріна. От, неначе вже й надходить. Так це вона. Піду ж, щоб вам не перешкодить. Ява третя Ельміра Тартюф. Тартюф. Нехай вас щедрий Бог повік благословля, і душу, й тіло вам нехай оздоровля, і ощастить вас так, як тут бажати може найнижчий з поміж тих, що хвалить ім'я Боже. Ельміра, за цю зичливість я уклінно вдячна вам. Чого ж ми стоїмо? Чому б не сісти нам? Тартюф сідає, як же ся маєте по вашій лихоманці? Ельміра сідає. Гаразд, покинула мене тоді ж уранці. Тартюф, не ради то моїх нікчемних молитов, Від милосердного рятунок вам прийшов. Хоч правда, в молитвах, що я до Бога мовив, просив я про одно, щоб він вас уздоровив. Ельміра, я вашій щирості турботи завдала. Тартюф, за вас найбільша я турбота, все ж мала. Ох, замість вас я сам хотів би слабувати. Ельміра, любов до ближнього, не слід. Надуживати. За вашу ж добрість я чолом вам віддаю. Тартюф, ви заслужили більш, ніж те, що я роблю. Ельміра, я хочу з вами тут про щось поговорити. Гаразд, що тут ніхто не може перебити. Тартюф, для мене пані, то щасливий справді час, що тут на самоті. Прийшлось побачить вас. Про це до Господа я засилав благання, і він оце тепер вволив мої бажання. Ельміра, я з вами кілька слів хотіла б обмінити. Відкрийтеся ж мені нічого не таїть. Даміс, невидимий іншим, відчиняє трохи двері і прислухається до розмови. Тартюф. Ви звабили мене ласкавими словами, я ж душу всю мою розкрию перед вами. Найперш клянуся, я на тих гостей повстав, що чарів у ваших блиск до себе прикликав, не яку ворог ваш, не з думкою лихою, але від щирості, що всюди править мною, душа збентежилась. Ельміра, чи віриш я, не йму? Ви дбали на користь спасінню моєму. Тартю тисне Ельмірі руку. Отак, запевне, так, найкращеї жадання. Ельміра, ох, як ви тиснете. Тартюх то щирі почування. Вам лихо вдіяти? Ні, думка не така. У мене я скоріш кладе руку Ельмірі на коліно. Ельміра, де ж ваша ця рука? Тартюф. — Я вбрання мацаю, матерію дивлюся. Ельміра, то перестаньте бо, я лоскоту боюся. Ельміра відсуває своє крісло, Тартюф присувається до неї. Тартюф, Мацеє Ельмірину косинку. Яка мережечка на диво Боже мій. Чого то за наш час не зможе хист людський? Чи бачив хто коли таку тонку роботу? Ельміра. Але вернімося до нашого клопоту. Я чула, що Оргон думки вже від мене. І дочку вам віддає. То правда чи брехня? Тартюф. Казав він щось таке, але я вам признаюсь, що не за щастям тим я серцем побиваюсь. Десь інде, вінший бо, чудовіший красі, увесь мій любий рай, мої бажання всі. ж. Ви на землі не любите нічого. Тартюв. не дав мені господь ох серця кам'яного Ельміра. А я так думаю, спасенна ваша путь і ваші всі гадки до неба просто йдуть. Тартюв. то правда, нудимся ми за довічним раєм. Але й дочасної краси не забуваємо. Припишний неба твір, урода чарівна, побожні почуття зворушує до дна, в таких, як ви, краса небесна відбилась, у вас же найясніш, найкраще засвітилась, на личку вашому небесні всі дива ваш погляд очі всім і серце порива. І я, дивившися на вашу пишну вроду, склонився перед тим, хто появив природу, і в вашім образі я щиро полюбив найкращий з образів, де він себе з'явив. Спочатку я таки боявся того кохання, бо думав, що воно диявольське наслання, і був наважився не бачить вас ніде. Гадав, що через вас душа до згуби йде. Але в кінці спізнав, красо моя припишна, що то свята любов, а не жадоба грішна, що з соромливістю погодиться вона, і я сказав собі люби, як серце зна. Я надто сміливий, це сам я почуваю, що вашій добрості це серце поручаю. Але надії всі мої у вас самій. На заходи ж свої не маю я надій. Від вас я тільки жду собі добра, спокою, від вас терпітиму або всі муки згою, скажіть і буду я щасливий чоловік. Звеліть мені і я страждатиму повік. Ельміра, освічилися ви по правді досконало. Хоч це мене скажу, чимало здивувало. Чи ви не мислили, ступивши на цей шлях, чи серце не могли озброїти в грудях? Побожний чоловік, якого ймення всюди, тартюв. побожний. А хіба побожні, то й не люди? Кого хоч раз ваш вид небесний освітив, то вже. Не мислить він, бо розум загубив. Цю мову, може, вам од мене дивно чути, але я ангелом ніяк не можу бути. Якщо вас гніває признання це моє, то в вашій ліпоті вина найбільша є. Заледве вбачив я надлюдське це сіяння, Віддав я душу всю під ваше панування. Про ніжний погляд ваш не скажеш у словах. Він хутко геть прогнав з душі моєї страх, подужав молитви, пости, покутні плачі і повернув до вас бажання всі гарячі. Зітхання й погляди про це казали вам, тепер же віри йміч ще більш моїм словам. Коли б же ви могли прихильною душею хоч трохи зглянутись над мукою моєю. Коли б у смуток мій спокою налили і до нікчемного раба свого зійшли, я так би поважав небесну вашу вроду, як ще не шанував ніхто нікого зроду, тоді, за вашу честь не мали б ви страху, я б не навів на вас недоленьку лиху, а всі панки оті, що їх жінки голублять, все роблять голосно. Порожню славу люблять, прилюдно хваляться, що пощастило їм. Любові кожний знак показують усім, довіру зраджують дурними язиками і на власний вівтер свій наводять темні плями, але такі, як ми, кохають і мовчать. І тайності чужі ховають під печать. Ми хочемо самі зістатися в шанобі, тому й страху нема у коханій особі. Хто любить нас, того не слава не торкне, ми скрити вміємо залазься потайне. Ельміра я мовчки слухала всі ваші мудрування. Ви навпростець мені освічились в коханні. А що як я до вас не матиму жалю, та й чоловіка ще про все повідомлю? А як дізнається він про такі зальоти, мабуть, любити вас не матиме охоти? Тартюф, я знаю, серце у вас злобі недоступне, і ви засміливість пробачите мене, бо люди немощні. О, у вас не буде гніву, за те, що я не скрив любов мою правдиву, погляньте хоч самі на ви свій чарівний, а в мене ж тіло є, а ще ж я і не сліпий. Ельміра. Хоч інша це могла б не так, як я прийняти, Але ж я ласки вам бажаю доказати, про це органові я звістки не подам. Зате ж ось річ яку зробити треба вам. Працюйте зараз же та щиро, без омани, на те, щоб стався шлюб Валера та Мар'яни. Самі ж повинні ви чужих зректися прав, що другий через вас заледве не втеряв. Та ще, ява четверта, Ельміра Даміс Тартюф. Даміс. Ні, пані, ні, це слід переказати. Я недалеко був і чув з тієї хати. Здається, сам Господь туди мене привів, щоб злодія цього гордоту я зломив, щоб міг нарешті він прийняти від мене кару за нахраб, за свою облесливу машкару. Нехай же батько мій тепер побачить сам, який злочинець тут освічувався вам. Ельміра. Дамісе, ні, не так. Аби він шанувався, та ласки нашої достойним показався, я обіцяла вже і слова не змилю, здіймати бучу я душею не терплю. З дурниць таких жінки сміяти стільки можуть, і чоловікові спокою не тривожать. Даміс, робіть, як знаєте. Я вам не бороню, але ж і я нехай по своєму вченю. Доволі вже цей пан лукавив та пишався, доволі з мене тут злостиво він сміявся. Давно вже я держу в собі правдивий гнів, доволі він у нас безладдя наробив, доволі над моїм він батьком верховодив. Валерові й мені в коханні нашим шкодив. Нехай же батько знав все чисто наголо. Це небо способа тепер мені дало. Я дякую за цей випадок знаменитий. Занадто добрий він, щоб з рук його впустити. Я буду винний сам за нашу всю біду, якщо й тепер йому відплати не знайду. Ельміра Дамісе, Даміс, ні, простіть. Я добре розумію. Цієї оказії страшенно я радію. Даремно будете відраджувати мене, і помста праведна злочинця не мене. Чого ще ж дати вам? Не буду я баритись, і саме от тепер я можу вдовольнитись. Ява п'ята. Оргон Ельміра. Даміс? Тартюф. Даміс. Ви саме в час прийшли, щоб тут від нас почуть. Цікаву річ, яка. Здивує вас, мабуть, ви за свою любов діждалися заплати. Цей пан уміє вас за ласку шанувати і в щирості своїй за все добро, що мав, сплямити вашу честь, добродій забажав. Я сам піймав його на цьому місці, тату, він пані визнавав любов свою прокляту. Її душа м'яка і вдача мовчазна, і скритися від вас наважилась вона. Але по моєму, це просто необачність, і не сказати вам була б до вас невдячність. Ельміра, про річ таку дрібну, звичайно, всі мовчать, і чоловікові спокою не мутять. Від того наша честь ще не може впасти, як боронитися. Ми вміємо од А ви, Дамісе, теж промовчати б могли, якби мені ваги хоч трохи надали. Я ваш шоста Оргон. Даміс. Тартюф. Оргон. Невже це правда все, що чує? О, мій боже. Тартюф. Так, милий брате. Я створіння зле, негоже. Такого грішника ще в світі не було, мізерне серце це гидотою пройшло. Я все моє життя проводив у болоті, кохався над усе в злочинстві та мерзоті, і бачу я, що Бог, усіх моїх гріхів, не стерпівши, мене скарати захотів, хай дають мені ще більш гріхів і бруду, я боронитися не зважусь і не буду. А ви тому всьому, що кажуть, віри йміть. і в гніві вашому злочинця проженіть. І скільки б сорому від вас мені не впало, скажу я, що його мені ще буде мало. Оргон до сина. Ах ти, розбійнику, чи в тебе сором єсть такий святій душі обріхувати честь. Даміс Невже ви здаєтесь на хитру цю личину і віри не ймете? Оргон, замовкни, вражий сину. Тартюф, нехай говорить він. Не бороніть йому. І що б він не сказав ви віри йміть тому. Навіщо ви мене так судите прихильно? Про чесноту мою непевним бути вільно. Чи ви звіряєтесь на те, чим я здаюсь, від того кращим я нітрохи не зроблюсь? Моє обличчя вас негоже ошукало, а справжнього добра в мене занадто мало. Мов добрий чоловік, сподобався я усім, але по щирості нікчемний я зовсім. Додаміса, так, синочку, скажіть, що зовсім я пропащий. Що зрадник, злодій я, розбійник непутящий? Знайдіть мені ще більш образливе ім'я, не сперечатимусь, бо винен тільки я. І я навколішках ганьбу приймати буду, як кару за гріхи від праведного суду. Оргон до Тартюфа до волі, братику, до сина. Чи в тебе є душа? Лидощо. Даміс, як? Невже він серце поруша? Оргон цить, бидло. Встаньте, бо, мій брате, милостивий. До сина мерзенний. Даміс, він, оргон, мовчи. Даміс. То це за мій правдивий? Оргон мовчи, бо я тобі всі руки потрощу. Тартюв, я радий Господа того не попущу. Вгамуйтесь, брате. Перш прийму я всі пасті, ніж з голови його дам молосині впасти. Оргон до сина невдячний. тартюф. Згляньтеся на нього, от я сам навколішки стаю. паде на коліна. Оргон теж на колінах до Тартюфа. О Боже, годі вам. До сина, ледащо, подивись, Даміс, то органцить, Даміс, як органцить, ні слова. Не славити його, твоя душа готова. Я знаю, за що ви на його встаєте. І жінка, й діти, всі його вицкуєте. Вам сорому нема всіх заходів ужити. Щоб цей побожний пан не став у мене жити, але всім заходом не вигнати його. Його я пригорну до серденька мого, і щоб приборкати лиху мою родину. За його я віддам дочку мою єдину. Даміс, чи ви примусите, що згодиться вона? Оргон, сьогодні. Ввечері нечемна вісна. Я дам себе в знаки. я не скорюсь нікому. Вже час навчити вас, що я господар дому. Ну, зараз же мені навколішки ставай і в пана доброго пробачення благай. Даміс, у цього злодія? В облесника такого. Оргон. Ага, ти знов своє. Ти брешеш знов на нього? Ціпок. Те мій ціпок. до Таратюф. Не здержуйте мене до сина. Геть з двору, зараз же. Іди собі, свине, та щоб не смів сюди ніколи повертатись. Даміс. Так, я піду, але, оргон, винося. Годі длятись. Знай, спадщини тобі. Я в вік не відпишу, а те, що я сказав, прокльоном завершу. Я васьома. Оргон Тартюф, Оргон. Святій людині так за все добро віддячив. Тартюф. Хай бог його простить, як я йому пробачив. До оргона. Коли б ви знали. Як душа моя болить, що з братиком мене бажають роздружить. Оргон. Ох, ох, тартюф. Як думаю, про ненависть людську. то в серденьку таку велику муку чую. Ох, груди стиснуло і духу вже нема. Не можу мовити. Це ж певна смерть сама. Оргон. Плачучи, біжить до дверей, куди він вигнав сина. Розбійнику. Чому тебе пустив я з хати, було б тобі спершу всю спину полатати? До Тартюфа. Вгамуйтесь, братику, і серденька, не рвіть. Тартюф доволі прикрасті. Вже час її скінчить. Клопоти я приніс у вашу всю родину. То краще я зроблю, як зовсім вас покину. Оргон. Це жарти. Тартюф. Тут усі на мене дишуть злом. І честь мою хотять обкидати багном. Оргон. Ви ж бачите, що я не слухаю нікого. Тартюф, не кинуть вороги бажання навісного. Щодня шептатимуть, аж поки й буде те, що наостанку ви їм віри поймете. Оргон ні братику, ні в вік. Тартюф, Ох, брате, превелика у жінки сила є вмовляти чоловіка. Оргон ні ні. Тартюф, рушати час. Пустіть же ви мене, нехай ніхто вже більш тартюфа не клене. Оргон, зістаньтесь, не пущу, от щоб мені пропасти. Тартюф, то доведеться знов терпіти всі напасті. Але як хочете. Оргон. А, тартюф, добре буде так. Але я стану вже поводитись інак. Бо честь то ніжна річ, як побратим правдивий. Не дам я, щоб її доткнув язик злосливий, дружину вашу скрізь я буду обминать. Оргон до неї всім на злість, повинні ви вчащать. Дражнити світ увесь, готовий я душею, нехай же бачить вас щораз у парі з нею. А щоб відчули більш зневагу всю мою. Я вам. Ще за життя добро все віддаю. І зараз же, щоб нам цим ділом не бариться, спишу папери всі по формі, як годиться. Вірненький друг ще й зять, Дорожчий є мені від жінки, від дітей і всякої рідні, не будьте ж до мого дарунка не ласкай, Тартюф. Господня воля хай. Справдиться в кожній справі. Оргон сердешний. Ну, ходім, та й спишемо як слід. Нехай від заздрості не тямиться мій рід.